від Углегорської ТЕЦ видно всю лінію фронту до Солидара. Вона дуже легко позначається. Наша сторона фронту горить хліб, вони палять хліба нам. Ми їм намагаємося не палити хліб з того боку. А що? Ну, є надія, що ми повернемося. Це наш хліб? А чий хліб? Звісно, наш. То ми ще зберемо. А от зараз оце горить і там. Це що? Це де горить? Оце горить, оце є лінія фронту, але її буде видно от біля тих 9 поверхівок буде видно найкраще. Це така вища точка. А там далі видно Торецьк. І від Торецька, від Нью-Йорка, в принципі, всю лінію фронту видно до Солидара. Вона йде таким овалом. Вона вирівнюється, Сергій Миколайович? Ні, ми держимо і не пускаємо цих негідних нелюдей. Так, а що оце такий великий стовп? Оце горить, прилетіло в районі населений пункт між Солидаром і Бахмутом. Там якийсь Бахмутський, Туди вони відпрацювали градами в цей населений пункт. І щось горить, якась хата, бачите. І отам що? А те, що біле горить, Да, то підприємство не горить. А от там далі, вже там за Солидаром, вже дорога на Сєверськ, яку теж ми тримаємо. До речі, оце озеро, ось, бачите? Місцеві люди кажуть, що воно солоне. Ну, може таке бути, тому що ж далі шахти, де добувають сіль камінь. А це ми з вами знаходимося в такому природному заповіднику. Зветься Бахмутські холми, 90 гектар землі оцього природного заповідника. Тут 40 рослин, які занесені в Червону книгу, тут вільно ростуть. Серйозно? Тобто на природну екскурсію приїхали. Так, а куди вам? Що вам? Поїхати дивитися, як вбивають людей? Я думаю, це не дуже добре. Кров, соплі, крики. Ну йдемо вище. Ви готові йти вище? Звісно. Чому ці люди, чому ці жінки розхвилювалися? Що роблять росіяни? Вони виловлюють ролики там в Ютубі там, чи десь, де працює іноземна преса, а потім навмисно, це вплив на місцеве населення. Потім туди дійсно стріляють із артилерії, і люди гинуть. І тому таке природне несприйняття взагалі в місцях компактного проживання. По селі тут можна йти в будь-яку хату, налють води, дадуть їсти, позитивно ставляться. А от в містах скупчення в місті, то вчора центральний ринок тут, прилетіли ракети «Града», людей воно достатньо сильно шокувало, прямо серед білого дня, от начебто зараз. А воно, бачите, ото вже за Солидаром ото горить. Щось теж сюди горять. Ну давайте станемо вище. Йдемо. Давайте прогуляємося по природньому заповіднику. Коли ви ще тут будете? Сергій Миколайович, поки ми йдемо, ви розкажіть свою долю. Ви хто зараз? Солдат? Та не може такого бути, щоб цілий генерал став солдатом. Чому не може бути? Ну, такого не буває в природі. Це буває. Неймовірний цей. І які бойові завдання виконує солдат князя? Всі, що командири ставлять задачу. Вони молодші, звісно, набагато. І досвіду, може, мають менше. Чого, військового досвіду я б не сказав, що мають менше. На мою думку, мабуть, і більше. Вони 8 років воюють без перерви. Без перерви. А що, дивіться, хлопці, що таке наслідки війни? Що таке війна? Бачите, засіяне поле. І воно не зібране. Хазяїн зрозумів, що він не зможе його зібрати. І оце людський труд, це сльози, це гроші. Велика сума, шалена сума грошей, бачите? Все, воно вже обсипалось. А тут, бачите, уїхав хазяїн, пшениця обсипається. Так ваш підрозділ опинився в Бахмуті, чи ви так самі захотіли? Чого? Наш підрозділ від Торецька, від Нью-Йорка несе службу до Бахмута. Ми всі бригади. Ви в якійсь бригаді? Чи ви... Ну так, в бригаді, в 72-й бригаді. 72-й? Так. Біла церква, бо ви звідки? Ну я ж з Білої церкви. А, ось воно що.
Приїхав, призвався в воєнкоматі. Та й все. Ви бачили, вам назустріч їхала гармата М109. Це Так. 155 мм. А, Вони дуже ефективно працюють. Але ми не стріляємо із населених пунктів. От. Навпроти тим, що росіяни кажуть, що ми з міста. В місті ми не стріляємо. Ми можемо тримати госпіталь, там, якісь тилові підрозділи. А танки ви самі бачили. По посадках заховані там десь чи там в якихось місцях, де немає людей. Тому що ми захищаємо свою націю, свій народ. І ми не хочемо, щоб наша присутність спричинила проблему місцевому населенню. Ну, місцеве населення не дуже це розуміє. Розуміють, але дивіться, горе воно затміває разом. Коли кожен день когось вбивають, коли кожен день прилітає, а так тут 8 років, 9-й рік, від Бахмута до Дебальцева, там до Світлодарська, яких-то 25 кілометрів. І оце гу-гу, оце 9 років, оце кожен день, як добрий ранок. Ні, ну це зрозуміло, ну чомусь дивно те, що вони шукають винних, і винних чомусь вони шукають серед українців, а не серед росіян. А у росіян попробуй пошукай винних, зразу підеш в буцегарню. Там що, є свобода якась? Ні, мається вони, що наші громадяни, типу, ой, ні, тому що це є форма демократії. ага, я зрозуміла. Це нормально, я рахую. Добре, Сергій Миколайович, ще раз, щоб зрозуміло бути. Ви були, в якому званні ви Національну поліцію покинули? В самому більшому. Генерал, що там, лейтенант? Полковник? О, сорі, генерал-полковник. А тепер ви стверджуєте, що ви звичайний солдат 72-ї бригади. Да. Ну, трошки більше, ніж солдат. Але солдат. Ну, теж генерал-лейтенант. Старший сержант. Старший сержант. А старший сержант, бо ви маєте Військове звання. військове звання, то вас старшим сержантом Ну зробили. ні, можна перетестуватися там і на офіцерське звання, але нащо? Яка різниця? А можете пояснити, що це за трансформація у вас така сталася? Ну всі повише, а ви вниз. А є різниця? Ну, От не дивіться, знаю. от ось біля нас стоїть ось майор. Ось Вас охороняє, правильно? Він не охороняє, це мій напарник, ми разом служимо. Ага, ясно. Тут майор, а я старший сержант. Яка різниця? Головне, що тут, що ти робиш, як ти вкладаєш свій досвід в оборону держави. А це все. Не рахую за важливе під час війни. Після війни почнемо мірятися, хто. Тобто ви вирішили, що якби мої знання в поліції, ви ж радником були на початку Я війни? є радник? Ага, ви і досі радник. Якби недостатньо, і ви вирішили піти воювати. Звісно. І це нормально. І я знаю десятки людей, і не одного, десяток генералів, які пішли, звичайно, там, хто в який підрозділ був мобілізований і несе солдатську службу. Генерал поліції це добре, тоді йди працюй в поліцію. Але в поліції є достатньо зараз фахівців, які знають, що робити, і можуть свою роботу робити. Ми їх виховали. Навіщо ми будемо з собою заміняти їх? Допомагати, так. Да. Ми ж лютий березень ніде не дівались. Кожен день робили роботу. А тепер служимо в Збройних І силах. командиру вашому, яке там звання вашого безпосереднього командира, скільки йому років? Лейтенант. Лейтенант. років? Ну, років 35 теж таки. І вам нормально під... Нормально. Йому складно мені виказати, але хай вчиться. А, тобто він вам каже ви. Да. Ну і я йому ви з повагою. Що буде далі? Зараз якась оперативна пауза, чи тут ви її не бачите? Ну, судя по цим боям, які тут йдуть на нашому участку фронту, це не є оперативна пауза. Це ми стримуємо наступ росіян цілодобово. Цілодобово. І тут не ми одні, тут декілька військових бригад, але назви бригад, мабуть, некоректно. Як ви вважаєте, зараз це ефективно, чи вони просто нарощують сили і підуть ще? Хай вважає про це головнокомандуючий. І в мене достатньо хороша посада. Вона дає можливість думати ті в межах поставлених задач. У вас які Звідси поставлені задачі? я їх виконую. Ну, що у вас? У вас взвод, ви командуєте? Ну, звісно, от я там солдат там, чи там сержант, командир відділення протиповітряної оборони нашого підрозділу. І от у нас
достатньо специфічні завдання, але вони мають ширший спектр, тому що на війні Походу. все не так, як в книжці. Слухайте, а ви от кажете, що поля наші горять, типу, а ми не палимо їхні. Ну, але я так розумію, що все-таки це якби не навмисно, а просто вони по позиціях луплять і загоряються поля. Чи ви думаєте, що це... Як це, навмисно чи не навмисно? У них задача знищити нас, наша задача знищити їх. Але на відміну їх, ми розуміємо, що це на нашій землі, і ми не повинні завдавати лишньої шкоди. Ці фермери біля нас тут просто такими сльозами плачуть. Дайте можливість убрати. Хлопці, не відступайте, ми вас просимо. Це людський труд, це маса грошей. І ми намагаємося, навіть коли ми там формуємо лінію оборони, там окопи риємо чи що, ми обов'язково звемо власника і кажемо, слухай, дивись, нам треба так, яка твоя думка? Ми не питаємо, можна чи не можна, тому що це війна. Але ми з ним узгоджуємо ті питання, щоб найменше шкодити його господарству. Це дуже важливо. Ми не вирізаємо місцеві посадки, дивіться, нам в ліс везуть із тої частини України, де достатньо багато лісу. Хоча можна ж було б взяти і різати тут, що тут. Але ми розуміємо, що тут в степах кожна деревина це дуже важливо і вона дуже тяжко росте. А що по Бахмуту луплять? Бо там, типу, дислокація військ? Та вони вже під Бахмутом, просто близько. І вони, у них же задача не тільки знищити там українську армію, а й змінити думку людей, посіяти паніку, страх. У мене свекру 57 теж призвали. Ну, а мені все 51, якщо дотягнемо. Коли у вас день народження? Не в Чорногорії я, чи де там писали про мене, не в Хорватії, не в Польщі вожу гроші мішками. Що саме оце б'є? Це хто про вас тобі казав? Хороші люди, напевно. Бачите, поля осипаються, ото клинками то людські паї. Вони евакуювалися і збіжжя пропадає. Але його ніхто не краде, бачите, не ходять тут чужі комбайни, не крадуть збіжжя. Ви кажете, що до ваших позицій 1,5 кілометри повзти, але ви повзете? Ні. Я чесно кажу, я не повзу. То як ви добираєтесь? Моя особисто, бойове місце несення служби до сьогоднішнього дня не була пов'язана прямо з самим переднім окопом переднього краю. Так сталося, що мене призвали в піхотну частину, не знімай ботанки, в піхотну частину, але не рядовим піхотинцем, а в взвод протиповітряної оборони. І наша задача трошки інакше. Да. І я не соромлюсь це сказати, що я не Джеймс Бонд і не рейнджер, і не той, хто одним махом сімерих убивахом. Ні. Я навіть мізинчиком не ворухнув, щоб обрати собі там те чи інше посаду чи місце служби. Яка посада в солдата? Чи ти будь в танку ти солдат, чи ти біля гармати солдат, чи ти в окопі солдат, чи ти будь-де солдат. В межах оборони нашої бригади у нас цілодобові контактні бої. Цілодобові бої. Ми стримуємося, десь робимо тактичні маневри. Це керівництво бригади ставить задачі, той чи інший командир батальйону чи підрозділу в межах своєї компетенції маневрує, щоб дурно солдати не гинули від того чи іншого виду ворожого вогню. З утриманням позиції відповідно. Розповідати щось про дії в некомпетенції нашого підрозділу я не маю права, тому що я вже не публічний політик. У вас не видно, що якось збільшується кількість на вашій ділянці фронту, Їх не зменшується на нашій ділянці фронту. Ждуни. Це придумана якась,
Що це таке? Люди кажуть, ми хочемо залишитись тут, де наш прив'язаний пуп, чи там скрепи якісь, як кажуть, да, там російська версія. І вони на це мають право. А ми, які представляємо силову частину своєї держави, чи там політичну частину своєї держави, чи правоохоронну частину своєї держави, чи публічну частину держави, ви, медіа, да? Публічна частина, четверта влада. Ми не можемо забезпечити їх безпечне існування. То хто винен? Вони чи ми? В їхньому розумінні ви. Ну чи ми? Як на мене, то точно ми. Ми збираємо з них податки на утримання армії. Так утримуємо армію таку, щоб ніхто не зміг на нас напасти. Або ми дали, хай нападають. Ми повинні дати гідну відсіч. Але на нас нападає дуже велика армія. Ну так ми знаємо, з ким маємо сусідство. Чи не зможемо? Ну, полів. Це оборонна граната, да? Це ось граната наступальна. Тобто менший заряд вибухівки і менший заряд елементів ураження. Тобто можна кидати отак. Оце Радянський Союз. Оце придумано 100 років тому. Оце сучасна історія. От просто порівняння, хто з ким воює. Оце сучасна історія. Оце граната, яка за 150 метрів ураження буде, да? А це тепер отак вона була. Це отак, а отак, це отак. Сучасне і старе, дебільне і розумне. От війна з чим, розумієте? Треба носити дві, а європеєць носить одну. І ефект набагато кращий. Зрозуміли? Добре, поїхали. І вага одної цієї легше, ніж оця. Ну цих солдатів треба носити дві. Це минуле століття, це СРСР. Що це треба викинути і забути? Треба йти вперед. Ось що, технології. Ось що. І це такі самі елементи ураження. І там такий же самий, якийсь такий вибуховий пристрій, якого хватає. Оце виходить наступальна граната, ось вона така. А це оборонна граната. То вона в складеному вигляді легше, ніж одна з двох. А цих треба мати дві. Як я Поїхали. придумав порівняння, розумієте? Супер. І чому ми, маючи в 10 разів менше там, чогось, артилерії, ракет, там, танків, будь-чого, ми утримуємося, тому що Європейська Унія нам дала оце. Одне замість оцих двох. Одну гармату замість 10 старих. Ну, зрозуміли?